Офісу президента керівник України. Керівник Офісу президента є теж Андрій Борисович готові. Єрмак. Тож я думаю, що будуть зараз вагомі теми підніматися. Взагалі сьогодні завісу. Буде дуже цікавий вечір, тому що ми почнемо з Андрія Борисовича Єрмака і завершимо вечір дискусією про українських біженців, про те, коли вони сюди повернуться, за яких умов вони повернуться, що має зробити країна для того, щоб мільйони повернулися. Андрій Борисович, вечір добрий. Ми починаємо вечір, національний телемарафон, наш слот каналу 1+1. Добрий вечір. Доброго вечора. Ще раз добрий вечір нашим телеглядачам. Андрій Борисович Єрмак, керівник Офісу президента, починає цей марафон сьогодні ввечері. І одразу до питань, тому що їх багато, а часу мало. Багато цікавого відбувається. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, минулий раз ми з вами зустрічалися, говорили про те, що Україна почала двосторонні домовленості досягати зі Сполученими Штатами з приводу безпекових гарантій. А вже, наскільки я знаю, почалася така робота із Великою Британією. Чи можете розказати, чого ми очікуємо, яких безпекових гарантій Україна очікує від Об'єднаного Королівства? Да. Дякую за запитання. Да, дійсно, на підставі декларації, яка була узгоджена в Вільнюсі з країнами G7, до цієї декларації вже доєдналися ще 13 країн. І дійсно, сьогодні ми розпочали такі консультації після наших американських колег. Ми розпочали з нашими друзями, партнерами з Великої Британії. Це дійсно країна, яка за ключовою допомогою є одним із наших головних і стратегічних партнерів. Яка з першого дня війни, а саме з 24 лютого, вона пліч-опліч з Україною. Якщо ви пам'ятаєте, то декларація, вона є така рамкова, вона формує той мінімум гарантій, той мінімум, а ці гарантії в першу чергу, які дають можливість побудувати нашу обороноспроможність, а також вони стосуються і санкційної політики, вони стосуються і фінансової допомоги, і обміну розвідданими, і багато чим іншим. Це мінімум. Безумовно, кожна країна при консультаціях. Саме тому в цих консультаціях, переговорах приймають участь представники і Міністерства закордонних справ, і Міністерства оборони, і уряду України, і Офісу президента, і так далі. Тобто така потужна група людей, які це обговорюють. І, безумовно, кожен такий договір, вони будуть схожі, а також вони будуть відрізнятися. Тому що є можливість кожному конкретному випадку наша двостороння домовленість, коли ми можемо розширити перелік таких гарантій, або їх більш деталізувати і так далі, і так далі. Тому сьогодні дійсно відбулася дуже важлива розмова, і ми вже можемо сказати про те, що з Великою Британією такі консультації і ми вже маємо домовленості про такий початок практично зі всіма країнами, так що я думаю, інформація буде дуже швидко з'являтися, і хочу нагадати, що наша ціль, щоб перші такі угоди, вони з'явилися вже до кінця цього року. Безумовно, це велика робота, але ви знаєте, що сьогодні час в Україні, він рахується по-іншому, ніж десь, тому що ми живемо у стані війни, нам потрібно перемогти, і нам потрібно зробити все, щоб ніколи більше таке не можна було повторити з боку агресора. Угу. Андрій Борисович, якщо можна, кілька деталей по саміту в Джиді хотілося б від вас почути, оскільки ви були там, та ви проводили ці переговори. І ті, хто обговорюють, знову ж таки, витоки з Джиди, говорять про те, що фактично там не було людей, які проти мирного плану Зеленського.
обговорювалося або викликало стурбованість у тих, хто там був присутній, у деяких країн, лише один пункт. І цей пункт, як кажуть, називається справедливість. А саме сплата за злочини Російської Федерації перед Україною. Чи ви підтверджуєте це? І якщо так, то що саме викликало стурбованість? Конкретно трибунал по Путіну чи ні? Дякую, Наталія. Ну, по-перше, як людина, яка безпосередньо точно була там на місці, я мав можливість виступати. Ні, перше і головне про те, що всі були єдині в тому, що вони поважають і нашу незалежність, і суверенітет, і територіальну цілісність, і саме територіальну цілісність в міжнародно визначених кордонах. Чесно кажучи, я не чув про те, щоб хтось говорив, що вони не погоджуються або в них викликає якийсь окремий пункт нашої формули, може тільки були прохання, зауваження від особливо країн глобального півдня, що вони хотіли би мати більш конкретику і більш конкретно розуміти, що буде в результаті реалізації кожного з пунктів. І саме тому таку роботу ми вже сьогодні, всього там декілька днів після Джеди, але вже ми сьогодні продовжили наше щотижневе засідання і зустрічі з послами. Можу вам сказати, останній раз така зустріч була в Верховній Раді. Сьогодні вона відбувалася в уряді України. І ми говорили сьогодні про енергетичну безпеку. Сьогодні голова, прем'єр-міністр, він розповідав про те, що зробили агресори з нашою стратегічною енергетичною інфраструктурою. Виступав і міністр енергетики, і глава «Укренерго», і керівник «Нафтогазу». А також ми говорили про, як ми готуємося до опалювального сезону, які в нас є труднощі, де нам потрібна допомога, як ми консолідуємо сьогодні наших друзів і партнерів щодо підготовки. І я хочу вам сказати, що якщо минулого разу в нас було 43 країни, сьогодні їх вже 58. І це ще не кінець, і ще я можу сказати, що в нас, як то кажеться, як то говориться, про запас, і є велика кількість країн, яка хоче приєднатися, а в силу якихось причин або не змогла це зробити цього разу, я впевнений, що зможе зробити наступного разу. Наступного разу ми будемо говорити про екологічну безпеку. Сьогодні також ми торкалися питання гарантій безпеки. Це є також одним із пунктів запобігання повторення агресії. А головною гарантією, це є безумовно, головна наша гарантія – це членство в НАТО. І ми працюємо, продовжуємо працювати над цим. А на цьому шляху Україна повинна отримати гарантії. І сьогодні хочу ще раз повторитися, цих країн, з якими ми будемо розглядати і будемо укладати такі угоди, це G7 плюс 13. Я думаю, що кількість цих країн буде рости. Що хотів би ще сказати про Джиду? Ми вже говоримо про наступну зустріч на рівні радників. Ми вже говоримо про те, що починаємо обговорювати адженду безпосередньо саміту миру для того, щоб дійсно винести і посли, і радники могли вже обговорювати з лідерами цих країн. І я думаю, що ми дуже впевнено рухаємося. Сьогодні я чув від наших шановних послів, що вони вражені тими темпами, з якими ми працюємо, і підготовленістю української сторони.
Ми визначили сьогодні, що для того, щоб більш детально пропрацювати і підготувати адженду кожного пункту, ми сьогодні створили 10 робочих груп, які вже сьогодні почали працювати. В цих групах будуть працювати безпосередньо наші спеціалісти, це і керівники міністерств, і наші експерти. Також будуть залучені експерти міжнародні. Але я одразу хочу сказати ще раз про час. Всі розуміють, і я сьогодні попросив про це, і ми домовилися, що ці робочі групи починають працювати з понеділка, тобто початок роботи буде покладено всіх робочих груп вже наступного тижня. Тобто наші плани розробити оцю детальну адженду і порядок денний по кожному із пунктів нашої формули, зробити це вже до кінця цього місяця, для того, щоб вже за місяць, як ми домовилися в Джеді, ми могли провести наступне засідання на рівні радників і вже обговорювати дату і місце проведення саміту ми. Угу. Андрій Борисовичу, Арабські Емірати виступили з пропозицією запросити на кліматичний саміт Путіна. Скажіть, будь ласка, яка буде реакція президента Зеленського? Можливо, ви вже в курсі. Вона дуже чітка, я її сформулював, і я знаю, що у президента абсолютно принципова позиція. І, безумовно, розуміючи в першу чергу позицію президента, коли президент Мексики напередодні зустрічі в Джеді опублікував свій твіт з пропозицією запросити Росію, або чому нема Росії, ми дуже чітко відповіли про те, що на сьогоднішній день на цих зустрічах Росії не буде. І дуже чітко і в своєму виступі в Джеді я сказав, що тут за столом і в Києві під час зустрічі з послами країни, які поважають нашу незалежність, поважають суверенітет, територіальну цілісність, міжнародне право і статут ООН. Росія до переліку цих країн не відноситься. Ще одне питання, Андрій Борисович, ще одне питання, якщо можна, дуже коротко по гарантіях безпеки. А скажіть, чи ви уявляєте, що вони можуть бути підписані під час війни? Чи це підписання обов'язково відбудеться після війни? Як планується? Ні. Безумовно, ці гарантії передбачаються, що вони будуть підписуватися незалежно від того моменту, чи закінчимо ми війну до цього моменту, чи ні. Це абсолютно було, і це навіть сьогодні, якщо уважно передивитися декларацію, там чітко зрозуміло, що саме це гарантії безпеки на шляху до НАТО, а НАТО, ви знаєте, і позицію, і ми усвідомлюємо те, що членом НАТО Україна зможе стати після нашої перемоги. Спасибі вам величезне за те, що змогли включитися в національний телемарафон. Дякуємо вам. Дякуємо. Тихого вечора. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Доброго вечора.